Радіо UA Чикаго. Ми повернулися на хвилю 12.40 АМ. В студії Вадим Оксенчук та Наталя Малакелідзі зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці. Отож, закінчується 727-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 81 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 87 авіаційних ударів, здійснив 137 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Авіаційних ударів зазнали Баранівка Чернігівської області, Бобилівка Сумської області, Старий Салтів, Чорне, Вільхуватка, Табаївка, Піщани, Синьківка Харківської області та Оріхів Запорізької області. Цієї доби росіяни з авіації та артилерії вгатили під Конотопом. Ворог здійснив авіаційно-артилерійський удар по Новослобідській громаді, внаслідок чого сталася пожежа у житловому будинку. Наразі пожежу локалізовано, а на місці виявили тіла двох загиблих, про це повідомили в Сумській ОВА. А тепер більше детальніше поговоримо про Авдіївку. Після захоплення цього міста темп російського наступу біля міста різко сповільнився. Також стало менше обстрілів і активності авіації у цьому районі. Наразі війська Російської Федерації перегруповуються та ведуть розчищення міста. Збройні сили України відійшли на нову лінію оборони. Ймовірно, окупантам доведеться взяти оперативну паузу або перекинути підкріплення до району з інших ділянок фронту, щоб не допустити кульмінації дій біля міста. У Запорізькій та Донецькій областях окупанти поновили застосування отруйних речовин. Зафіксовано 4 скиди гранат із хімічною речовиною сльозогінної задушливої дії. Про це повідомив командувач Тернавський, тож на інших напрямках ситуація наступна. На Авдіївському напрямку ворог знову намагається наступати. Відбито 9 атак біля Ласточкиного, Сєвєрного, Первомайського та Невельського. На Мар'їнському напрямку відбувається стримування агресора неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки. На Новопавлівському напрямку противник намагається йти в наступ на район, в районі Старомайорського. І також на Запорізькому напрямку Збройні сили України відбили 11 атак біля Малинівки та Роботиного. А якщо у ваших соціальних мережах вам потрапила інформація про те, що Шойгу заявив про зачистку населеного пункту Кринок, то це неправда. У Збройних силах України спростували російську дезінформацію. Міністр оборони Російської Федерації доповів Путіну про нібито зачистку населеного пункту Кринки на лівому березі Дніпра, який утримують Сили оборони України. Проте Сили оборони України повідомили, що ця інформація не відповідає дійсності. Сили оборони Півдня України продовжуватимуть утримувати зайняті позиції, завдаючи значних втрат ворогу, йдеться в повідомленні військових. А тим часом іспанська поліція підтвердила, що російського пілота Кузьмінова вбили у містечку Вільяхойса в Іспанії, про це повідомляють The New York Times. Двоє іспанських поліцейських, які знають про цю справу, заявили в виданню, що розстріляне тіло чоловіка, знайдене минулого тижня в прибережному місті, належало Кузьмінову. Представники української розвідки попереджали Максима Кузьмінова про загрозу його життю і закликали його не залишати країну, але він проігнорував їх. Також відбулася чергова страта українських полонених. Окупанти розстріляли українських бійців біля Роботиного. Противник вчергове, нехтуючи правилами і звичаями війни, взявши в полон, розстріляв наших бійців. За інформацією суміжних підрозділів, 18 лютого росіяни захопили частину опорного пункту, де залишилося троє бійців 3-ї бригади «Спартан». Під Волновахою бавовна на полігоні ворога. Там ліквідовано понад 60 окупантів. Запабліки пишуть про удар по військовому полігону росіян в окупованому Трудівському на Донеччині. Воєнкори пишуть про велику кількість 200, тож будемо слідкувати за оновленням інформації. А тепер поговоримо про Росію і що відбувається саме в цій країні. За даними CNN, Росія має безпрецедентну суму грошей у держскарбниці. Цьому сприяють рекордні продажі сирої нафти до Індії минулого року на 37 мільярдів доларів, збільшивши їх за рік у 13 разів. Частину цієї нафти експортовано до Сполучених Штатів у вигляді нафтопродуктів на суму понад 1 мільярд доларів. Зазначимо, що продажі російської нафти в Індії не підпадають під санкції і є цілком законними.
А на Лазурному березі арештували яхту вартістю 120 мільйонів доларів, яка могла належати російській групі «Газпром». Віла Ірина Маріна в Рюкбурному Кап Мартин офіційно належить російсько-вірменському олігарху, але прокуратура Парижа вважає, що її справжній бенефіціар – дочірня компанія російського газонафтового гіганта. Рішення прийняли в рамках розслідування справи про відмивання грошей. Також маємо ще цікаву інформацію від Washington Post. Вони вважають, що у Москві місяцями готували конфлікт Зеленського і Залужного. У виданні стверджують, що отримали понад 100 документів, які це підтверджують. У січні 23-го року перший заступник глави адміністрації Кремля Кирієнко доручив групі чиновників і політтехнологів створити присутність в українських соцмережах для поширення дезінформації. Також адміністрація президента Російської Федерації наказала групі російських політтехнологів використовувати соціальні мережі та фейкові новини статті, щоб просувати тему про те, що Зеленський істеричний і слабкий. Тактика європейської компанії включила клонування ЗМІ та урядових вебсайтів, таких як Le Monde та Міністерство кордонних справ Франції, а потім розміщення на них фальшивого контенту, що ганьбить український уряд. Також в інтернеті публікувалася низка сфабрикованих статей, створених фермами тролів не тільки в Україні, а й по всій Європі, і прогрес відстеження на майже щотижневих зустрічах у Кремлі. Отож, це були усі актуальні новини з фронту та рашки. Радіо UA Чикаго.